дорога просто кошмар. Це не на автобашину? Тьощин язиком дихає. Тьощин язиком дихає. То вниз, то вгору, то вниз, то він поймає. Хріна, оцей пенюк старий їде оце отут. Він буде день їхати оце. На кобилки. Боже, яка страшна кобила. Яка там на війна, а шутик. Боже, оце місцевість в Румунії. Боже, боже. А зараз відбувається. Це він, так? Це ще не він, що це таке взагалі? Не знаю, що це. Це з Христом, це не може бути його, то якась... Свадьба. Де невістка? Де ти бачиш невістку? Я не бачу невістку. Якась церква, коротше. О, я впереді, що це взагалі. Боже! Туман і нічого не видно. Боже, мама, як високо. Мені страшно, я гори, гор боюся, мамочки. Боже. Оце Дракула жив, Ілона. Це просто капець. І я не люблю висоти, для мене це катастрофа, мені страшно, це просто. Тепер вниз їдемо. Ми нас так плотимося, ага. Аби тормоза. Ну так. Да. Мама, чому ні? Куди той чому мені? Боже. Мамочки рідні. Дорога. Що в Грузію попав? Я приїхав, що спасе чи від. Ти знаєш, Грузія, Арменія теж подобне. Наче в Грузії, в Арменії побув. Глянь. Ой, мама. Боже. Люди там живуть внизу. У мене голова крутиться, вони живуть там. Фух. Хмара за гори зачіпає. Як можна було, да, хмара за гори зачіпає. Мене вже тошнить, це просто. Мені самоліт запрещен. І так, і... Це так високо, там був. Опять уже заглублено. Що вони там роблять? Непонятно. Люди якісь. Це якісь воїни чи що? Вампіри, да, які танцюють, свайбане. Так, ой. Це він тупо вже заїжджає на той. Такі румуни, о, десь куди вони виїжджають. Аж туди нам треба. Люди тут навіть стають, вони сходять вниз. Мабуть, у них не всі дома. Так, ми приїхали до... Все. Акумулятор все. Чи треба там на стоянку тут?